Так, слухаємо все спочатку, так? Ну, я знову, я, оскільки у мене технічна послідовність та, яку я відкрила, то вона спідниця, та, що робила спідниця 2, і я роблю її. Зараз я перестану. І я роблю її, виходить, з того, що було дані, тому так само мені треба порахувати по вузлу тут ще є кількість елементів. Затрата часу одиниці на секунду. То я так само рахую суму на всі вузли. Тобто я вибираю ще раз. Я вибираю комірку, в яку мені треба стати. Я вибираю сума автоматична. Клацаю, дивлюся, які в мене виділилися комірки, чи вони мені підходять. Якщо підходять, то натискаю Enter. Якщо не підходять, то відповідно мені потрібно буде те поле розширити і зробити іншим. Як це зробити? Зараз подивимось. Ну, наприклад, от сума по цьому вузлу я хочу порахувати, але мені сюди не треба щось враховувати. Я навожу сюди курсорчик на верхній край правий і можу змінити дані, і в мене поміняється сума тих комірок, які мені потрібно порахувати. І я потім вже натискаю Enter. Це я рахую по всіх вузлах, які є. Тобто я вже пройшлася по запуску, по обробленню пояса, по підкладці. І тепер є оброблення заднього полотнища спідниці. Знову сума, знову мені підходить. Якщо потрібно щось міняти, то я міняю там якимось чином. І тут також я рахую цю саму суму. Всього по секції це буде сума всіх попередніх моїх вузлів. Тут вже нам формула автосуми не підходить. Ми пишемо формулу для того, щоб написати формулу. Або тут ставимо дорівнює, або ставимо дорівнює в самій комірці і додаємо ті значення, які нам потрібно. Тобто ми виділяємо цю комірку, натискаємо плюс і так само виділяємо іншу комірку, знову натискаємо плюс і таким чином все додаємо. Тут ми закінчили, запуск ми закінчили, останнє ми закінчили. Щоб перевірити, ми дивимося, кожна комірка в нас має свій колір. Ця якась бордова, ця зелена, і ми бачимо їхні адреси цих комірок. Є 7, є 12 і так далі. Кожна комірка, яка є в Excel, вона має свою адресу. І так ми її легко, чітко можемо знайти. Так, те саме робимо по монтажу. У нас тут тільки монтаж оздоблення не виділено. Оздоблення можна не виділяти, якщо у нас або мало операцій там, або вони всі включені в монтаж і не виділяються окремо. Так. Теж перевіряємо, чи у нас всі операції виділені, додаємо, сумуємо. Щось у нас вийшло 0,02. Чого у нас вийшло? А, от є 0,6, 0,6. Не ціле число вийшло по секундам. І всього по виробу. Так, ви це вже все зробили. Зараз я це зроблю. Зараз, щоб у мене теж було. Теж додаємо тільки секції. У нас дві секції. Додаємо монтажну секцію і додаємо так само заготовчу оздоблювальну секцію. І всього по виробу у нас вийшло 2156 секунд. Тепер у нас нам потрібно встановити, скільки у нас, яка у нас кількість робітників. Можна писати в іншому місці, я напишу тут кількість робітників. Тобто, якщо ми беремо робітників, я пишу. Якщо ми беремо, що у нас 10 робітників, то далі нам потрібно порахувати, яким чином розподілити виготовлення цього виробу на 2000 з чимось секунд на 10 робітників. Ми рахуємо з вами такт потоку. Такт потоку рахується для тих схем, де розподіляють між робітниками, але для того, щоб ми з вами уявно мали уявлення, скільки 10 робітників може пошити за зміну все одно цих виробів, то ми порахуємо їх. Так, поток рахується, ми беремо
витрату часу на виготовлення виробу, всього по виробу, нашу трудомісткість. І ми ділимо так само, як і плюс ми до цього робили. Ми так само можемо використовувати знаки множення і знаки ділення. Да? От як ми ділимо, ми на клавіатурі знаходимо цей знак ділення. Ділимо, ми можемо написати 10, а можемо зробити посилання на цю саму комірку, і відповідно у нас вийде, що ми поділили на 10 і натискаємо Enter. Легко перевірити, бо ми на 10 ділили, да, це у нас правильно порахувало, бо це буде 215 секунд, це буде такт потоку відповідно. Тобто за 215 секунд одна працівниця буде працювати для того, щоб пошити цей виріб, якщо вони всі разом будуть шити. От в чому суть цього? Якщо їхню загальну роботу по виготовленню виробу поділити на 10, то кожна повинна працювати в середньому 215 секунд, і тоді вона пошиє цей виріб. Яка ж буде у нас випуск виробів, який же в нас буде випуск виробів за зміну? Виробів за зміну. У нас є, ми його можемо рахувати різними способами. У нас ці способи показані, описані в нашому індивідуальному завданні. Ось ми порахували такт потоку, ми взяли трудомісткість виробу, тобто час поділили на кількість працівників, а тривалість виробу за зміну, скільки потрібно, да, випуск виробів за зміну, це в нас буде час зміни, ми ділимо на час на такт потоку. І таким чином ми в середньому можемо порахувати, скільки в нас буде виготовлено виробів за зміну. Тобто ми беремо так само, ставимо дорівнює. Тепер у нас є тривалість зміни, оскільки в нас у час іде в секундах. Тривалість зміни – це 8 годин у секундах, це буде 28 800. І ми так само використовуємо ділення, ділимо на помірку, тобто на наш такт потоку. І ми таким чином в середньому можемо сказати, що пораховано за зміну у нас буде виготовлено 133 спідниці. Ми можемо змінити собі формат клітинок, вибрати. Тут у нас числові значення йдуть різні. У нас є загальний числовий формат, нам краще числовий формат, там де дві цифри після коми. Можемо одну цифру після коми, але залишаємо дві, бо потім, коли гроші будуть копійки рахуватися, то теж доцільніше буде так зробити. Отже, це формат. Формат клітинок, він може бути, да, формат ячеєк, може бути. І тут у нас є числові значення, от різні. Число можна представити різними способами. Це може бути число, загальний формат, коли там всі нулі, що є після коми, там якби це було число пі, там би була їх безкінечна кількість, вона представляється, або числовий, коли в нас певна кількість знаків після коми. Ми вибираємо числовий, і нам достатньо два знаки після коми, і ми натискаємо ОК. Все. І так у нас вийде. Можемо звести до цілого числа взагалі, щоб заокруглити. Теж так може бути. Так, ми з вами порахували випуск виробів за зміну. Але в нас у завданні ще є, що нам потрібно, значить, сумарну витрату часу по вузлах, етапах ми порахували. Кількість робітників визначили, вибрали 10. Порахували ми з вами випуск виробів за зміну, а тепер нам потрібно визначити розцінку першого розряду і порахувати по кожній неподільній операції, скільки виконання цієї операції буде коштувати. Тому ми ось тут збоку пишемо нову комірку, і це у нас буде розцінка по операції. Гривня. І Enter. Так, може таке бути, що не переносить слова, тоді ми вибираємо комірку, натискаємо формат клітинки,
або формат ячейки може бути. І в нас є така тут закладка була число, вирівнювання, шрифт і так далі. Ми виберемо вирівнювання, і тут є перенос по словам. У нас повинна бути тут галочка, тоді воно буде переноситися по словам. Все, от тепер воно в мене переноситься по словам. Тебе переноситься. І тепер нам по кожній операції потрібно порахувати розцінку, залежно від того, який у нас розряд. Тут трошечки складніше буде, бо давайте ми спочатку зробимо що? Давайте ми спочатку розрахуємо, що в нас всі розряди, всі операції будуть мати один розряд, ми пробуємо спочатку. Якщо ми зараз почнемо писати формулу з умовою, то там в нас виходить, якщо ми пишемо розряд, ми можемо мати, наприклад, на третій розряд, там, скільки у нас там було, на третій розряд, по тому прикладу, що там у нас був, секунда роботи коштує 2 копійки, 2,12. То от 2,12. 12. Четвертий у нас буде 2,35, п'ятий там у нас буде 2,71 і так далі. Так ось, якщо ми будемо з вами рахувати розцінку тут по кожному розряду, нам потрібно писати складну формулу. Ця формула буде виглядати так. Якщо у нас оцей розряд дорівнює одиниці, то нам потрібно затрату часу помножити на розцінку першого розряду. Якщо він не дорівнює одиниці, то ми перевіряємо, чи цей розряд дорівнює двом. Тоді нам потрібно розцінку другого розряду помножити на це. Тобто це така складна формула. Ми можемо просто зараз для початку, щоб нам зрозуміти суть і логіку, спростимо і зробимо всіх третім розрядом. А вже наступні технічні послідовності ми розширимо і зробимо їх складнішими. Для початку ми зробимо простіший варіант усередньому, що в нас всі в потоці швачки одної кваліфікації, і ми їм нараховуємо заробітну плату відповідно одної кваліфікації, ну, за одним розрядом, тарифом. Тепер дивіться, якщо у нас є комірка, і ми хочемо автоматично продовжити її на всі відповідності, то ми виділяємо цю комірку. Я хочу скрізь, щоб в мене було три. В кінці отакий з'являється, в кінці комірки з'являється такий чорний хрестик. Я на нього натискаю правою кнопкою і тягну його вниз. Не знаю, чи це без мишки вийде. Получилося? От такий, да. І його треба тягнути вниз. Так. Це затиснути ліву, да, ліву затиснути і тягнути вниз. З мишки трошки складнувато. І тоді він автоматично продовжує, пролонговує всі ці. Да, отак. І скрізь тебе вийде три. Щоб не міняти, все. Окей, що там, де були об'єднані, воно не хоче. Це треба робити перерву між секціями. Там, де в секціях були об'єднані ці загальні комірки, то вона не хоче робити, тому там треба зробити перерву. Так, тепер ми як розраховуємо розцінку? Нам потрібно, щоб для того, щоб порахувати розцінку, ми вже визначилися, що для третього розряду у нас одна секунда роботи буде коштувати 2 гривні 12, 2, ой, 2 копійки 12 сотих. Так, тому ми пишемо 2,12, зразу можемо писати. Можемо зробити по-іншому, можемо ось тут збоку вивести. Там отут збоку написати, начебто як умову, розцінка третього розряду. Знов треба мені перенести по словах.
І я тут зазначаю, що в мене тут буде 2,12. І тепер я повертаюся, буду повертатися постійно до цієї комірки. Можеш просто написати 2,12, а потім набереш собі над нею. І тепер я пишу формули. Яка в мене формула? Мені потрібно розцінку цього третього розряду помножити для множення використовуємо зірочку. Такий знак зірочки на клавіатурі. Помножити, і мені потрібно помножити на затрату часу. Дорівнює. Ні, дорівнює. В запуску нижче. Тобі треба нижче цього обрати. Тут дорівнює. Тепер виділялось. А в тебе 1 января. Давай. А що 1 января, бо воно там знову це. Тут може бути. Ми ще раз попробуємо 2,12. А тепер правою кнопочкою і подивимося, тут так само цей формат ячеєк. Це воно тут стоїть, в тебе числовий формат числа, в тебе стоїть всі формати і дата стоїть. Бачиш, тобі треба поставити числовий, і тоді в тебе він буде. А в тебе стояла дата, коли дата, то він бачить це 2 і думає, що це. Все, і тепер ти вставляєш сюди, дорівнює, і виділяєш, виділяєш цю комірку там, де розцінка, помножити зірочку і на затрату часу по цій операції. І Enter натискаємо. Тобто, якщо ми перевіряємо, то ми бачимо, у нас одна комірка блакитна, одна комірка червона. Ця комірка червона, от коли ми бачимо наше посилання на комірки, є 5, це означає, що ця комірка от в нас є 5. Але ми можемо так зробити, щоб у всіх формулах оця комірка H2 завжди була стабільною. Якщо ми наберемо на H2, у нас є, не знаю, чи у кожного вийде, чи в мене зараз працює, F4 не вийде. Тоді, якщо ми хочемо, щоб в нас не змінилася ця комірка в жодній формулі, тобто у всіх рядках вона була однакова, бо нам в кожній строчці нашої неподільної операції нам треба буде і тут, і далі, і далі, і далі, щоб ця комірка залишалася стабільною, завжди вона була. Тому ми тут ставимо в англійському регістрі, коли в нас англійська мова, ставимо знак долара біля H і ставимо знак долара біля 2. Ой, біля 2. Знак долара – це 4 і shift повинно бути. От так вийду сюди. Тепер в тебе F2, тут ставиш, да, shift і 4. Shift 4 тут. І, а в тебе не це, тебе тут треба вийти з української, вийти на англійську мову. Ще раз, витрати це знак питання, всі штучки витрати. І так само перейти до двоєчки от тут і перед двійкою теж поставити. Це означає, що в нас завжди у всіх формулах от буде саме ця комірка, де написано 2,12. Потім ми можемо змінити якесь там значення. От, наприклад, я захочу і не хочу тут бути, щоб було 2,12. Я передумала, і в мене тарифна ставка вже буде там 3 гривні за 3 копійки за секунду. Все, я поміняла, і в мене автоматично все зміниться відповідно. Тепер як зробити розрахунок далі, щоб спростити і щоб в кожному рядочку, в нас 2,12 є, да? Тебе порахувало, в тебе 76 минут, тут 1 секунда, відповідно все пораховано. Тепер як зробити, щоб не в кожному рядочку не прописувати кожен раз формулу? Ми так само виділяємо оцю комірку і тягнемо вниз от сюди. Нас цікавить поки що цей вузол. Можеш і в кінці, да, і далі так само. Ні. Ну давай, дотягни до кінця. Можна до кінця, дотягнути, а потім повидаляти там те, що нам не потрібно. От я теж протягну до кінця і подивлюся. Робітники мені вже не потрібні, але я буду бачити, що у мене оце 4 тисячі копійок. Тобто, відповідно, 45 гривень у мене буде коштувати спідниця.
Але у нас тут повиділялося, і там, де в нас пусті немає, ми можемо просто деліт натиснути, тобто видалити все, що в нас там не потрібно було, там, де нулі у нас є. Але таким чином у нас порахувало. Тобто, якщо ми подивимося, у нас автоматично в будь-яку комірку натиснемо, от сюди. Я дивлюся, в мене по вузлу 214, але воно множиться все одно на це 2,12. І в тебе так само. Яку б ти комірку не вибрала, за рахунок того, що ми поставили ті знаки долара в формулу, у нас, відповідно, все залишилося, все помножилось на потрібну цифру. І таким чином ми порахували, що в нас, наприклад, що в нас заготівельна секція в спідниці чи заготовчо оздоблювальна секція коштує 16, пошиття в ній спідниці, той, що в мене технічної послідовності, коштує 16 гривень 92 копійки. В тебе вийшло що? В тебе вийшло, так, щось ти вже щось зробила, щось зробила, верни назад, щось, якщо щось зробила, то можна дуже хорошо, є такі стрілочки, тут можна подивитися, що ти змінила, да? А можна просто от вернути. Ти щось опустила було все. Ти кажеш, що тобі 81 була, зникла. Все, а тепер у нас все вийшло. Все, тепер вернулося. І таким чином ми бачимо, наприклад, що монтаж цієї ж спідниці коштує 28 гривень 80 копійок, а взагалом виготовлення спідниці коштує 45 гривень 70 там, 2 копійки, якщо заокруглити. Відповідно. Тобто розцінку ми порахували. І ми тепер знаємо, що якщо працівниця виконала ту чи іншу операцію, от, наприклад, шити бічні зрізи плотності спідниці, то вона отримає за те, що вона їх зшиє, за 83 секунди вона отримає 1 гривню, там 76 копійок. А чому в мене висновки 4 тисячі? А в тебе 4 тисячі, бо це в копійках. У мене теж так само. Це в тебе 44, тобто 2 коми забираєш, виходить, в тебе 44 гривні. Це все в копійках. Поділиш на 100, в тебе вийде 44 гривні. Тут просто все в копійках, бо в нас копійки за секунди. Ми, в принципі, можемо зробити розцінку гривні за секунду теж, але можна, ну, тут пораховано в копійках. Так, це ми зробили. Тепер нам потрібно порахувати. Далі в нас потрібно порахувати, скільки ми робимо, скільки ми можемо пошити цих операцій за зміну, то не знаючи. Тобто норма виробітку, норма виробітку. Англійська, зараз перейду. Не бачу. Це буде одиниць за зміну. Знову, як мене не переносить. Знову я роблю перенос по словах. І так само хочу виявити і зробити. Ми норму виробітку можемо порахувати, в принципі, по вузлах, тому що окремо по кожній операції нема сенсу робити, тому ми там, де в нас по вузлах, в нас є загальна витрата часу на вузол, в нас є пораховано, а в нас є час зміни. Ми так само можемо поставити тут час зміни, щоб вам зручніше було 28 800 в секундах, і ми до цієї комірки теж будемо повертатися. Тобто ми пишемо, нам що потрібно зробити? У нас є зміна 28 800, і ми ділимо, скільки ми можемо зробити ось запуску за цю зміну. О, 14 тисяч ми можемо запустити. Тобто, якби ми запускали за зміну, то ми би випустили 14 тисяч. Але ясно, що ми повинні по всьому виробу бути, тому, відповідно, ми порахуємо тільки по кожних, по вузлах, відповідно. Так, знову ми нашу комірку, там, де у нас 28 800, у мене це синя комірка, в тебе теж синя комірка. Да? Ми знову для них тут пишемо знаки долара, щоб в нас вона, ця комірка, залишилася завжди стабільною, щоб ми її не могли порухати ніяк. От вона.
І в нас получилося, ми 28 800, у мене синя комірка, нам написали два знаки долара перед і перед два, бо в мене комірка має адресу і два. І відповідно ділимо на червону комірку на затрату часу по вузлу. Я там Поділити, да, і на це. Знов ми ні, сюди натискаєш знову, і от там, де вже два в тебе, ми ставимо. То знову не англійська, ми переходили, друкували, то в нас тепер українська була. Так, і Enter. Тепер нема сенсу нам тягнути через всі вузли. Тепер ми просто натискаємо отут збоку копіювати. Отут у нас два таких листочки один з другим. Копіювати. Та тільки вибери ту комірку, там то ж ти будеш копіювати оцю. Але перед цим тобі краще ніж зробити так само формат, не зробити, щоб там числа були тільки там два знаки після кому. Цих лишніх не було. Це мені тільки бентежить. І тепер копіювати. І вона стає такою зеленою, ну, такою бігаючою. І тепер там, де кожна комірка всього по вузлу, ми просто натискаємо «Вставити». І знову натискаємо, листаємо далі, нічого не натискаємо, просто натискаємо «Вставити». У нас поки в нас оця бігаюча строчка першого рядочка, що ми там були, да? Поки вона бігаюча, ми можемо копіювати. Якщо вона перестане виділятися таким чином, ми вже не зможемо нічого з нею зробити. Вона в нас буде вже іншою. Вона просто звичайною буде. Тому ми скрізь ставимо «Вставити». І ось в мене, я вже ставила у всі рядки, а в мене досі вона отака бігаюча. Щоб зняти це виділення, просто натискаю Escape і все, або просто на іншу якусь комірку. Тепер мені цю комірку теж треба зробити формат числа. Я хочу, щоб в мене було тільки два знаки після кому. Мені більше не потрібно. Тепер цю копірувати. Ні, вона в тебе зверху, якщо ти подивишся. Мені здається, вона там, вона досі в тебе така. Тобто немає різниці, вона все є. Ти поки не відміниш, то вона завжди її можна буде вставляти. Можна використовувати так само не вставити, можна Ctrl-M використовувати. Цей той самий Ctrl-S, Ctrl-M, чи Ctrl-C, Ctrl-M. Ой, не М, це буде В англійською клавіатурою, М це українською. Все. І тепер виходить, що якщо врахувати, що в нас ми бачимо, що всього виріб у нас буде. В даному випадку в мене всього виріб буде виготовлятися там 21 156 секунд. Тобто це якщо поділити на 60. Це якщо поділити на 60. Це у нас буде 35 хвилин, спідниця буде шитися. Вона пошиття їй буде коштувати 45 гривень за тими розцінками, що є. І за всю зміну можна виготовити от таких виробів 13. Але у нас буде 10 чоловік шити, тому відповідно вони можуть пошити 133. Отут норма випуск виробів за зміну у нас виходить 133, бо 10 чоловік пошиє якраз кожен по 13 виробів за зміну. І відповідно таким чином у нас він буде такий випуск. Це 100.